Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Бадьорого настрою та натхнення вам бажають Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи на цю годину дивіться далі. 674 нових інфікованих. Дніпропетровщина за минулу добу вийшла із числа антилідерів за кількістю хворих на ковід. Ще понад 3 тисячі людей в нашій області одужали. В Україні за минулу добу понад 14 тисяч нових хворих. Ушпиталили понад 4 тисячі пацієнтів. Здолали недугу понад 29 тисяч українців. 595 людей померли. Медики нагадують, єдиний шлях легше перенести COVID-19 – вакцинація. Від початку вакцинальної кампанії вже зроблено 23 225 тисяч щеплень. Першу дозу отримали понад 13 мільйонів українців. Завершили вакцинальний курс 10 мільйонів 225 тисяч, тобто кожен третій дорослий українець. Найкращий захист ви матимете через 14 днів після того, як отримаєте другу дозу. Тому важливо не зволікати і зробити її якомога скоріше. Новий рік не в червоній зоні. Таке можливо на Дніпропетровщині, кажуть фахівці регіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Умова, якщо інфікованих на коронавірус поменшає. Наразі, зазначають, у регіоні спостерігається позитивна динаміка. Зокрема, з початку червоної зони кількість госпіталізованих за добу зменшилась вдвічі. А ліжка з хворими на корону заповнені менш ніж на 40%. На Дніпропетровщині недужих лікують у 42 лікарнях, 12 медзакладів у Дніпрі. Та розраховані на понад 2 тисячі ліжок. У НСЗУ зазначають, за останній тиждень навантаженість на медзаклади знизилась на 16%. Це завдяки карантинним обмеженням та вакцинації мешканців області. Хочу сказати також про вакцинацію, яка дає свій результат. Ми бачимо, що, наприклад, на початку жовтня у нас в області було близько 22-24% жителів області, які мали дві дози вакцини, і зараз це вже 30% мешканців Дніпропетровщини, які мають дві дози, і майже 38% це ті, хто зробили одну дозу. Перекинулася фура з мандаринами. І не жарт. Під Дніпром десь о 5 ранку на трасі перевернулася фура з цитрусовими та ледь не вибухнула. Аварія трапилась неподалік селища Софіївка Криворізького району. На місці рятувальники встановили, що вантажівка з'їхала в кювет та перекинулась на бік. Водій живий, постраждали лише мандарини. Надати адміністративні послуги та мінімізувати ймовірність захворюваності на коронавірус – таке покликання кол-центру, який відкрило у ЦНАПі Кам'янського. Він має скоротити наплив відвідувачів до установи, а відтак і кількість контактів між людьми. Крім того, мешканці можуть отримати консультації онлайн через чат-бот та сайт. Подробиці далі. Заходимо на сайт Кам'янської міської ради, вибираємо вкладку «Муніципальні та державні послуги», «Центр надання адміністративних послуг» і «Графік роботи ЦНАП». І тут є номер нашого кол-центру. У ЦНАП Кам'янського помітили, телефонні консультації – один з найпопулярніших способів комунікації. Здебільшого людей цікавить, як прописатись в оселі або зняти з реєстрації, оформити нерухомість чи земельну ділянку. Найпопулярніше питання – це, коли люди телефонують, щоб дізнатися стан готовності документу, взяти попередній талон на якусь послугу, на якийсь там день, якийсь час, щоб не чекати в черзі. Раніше адміністратори відповідали на телефонні дзвінки під час обслуговування клієнтів. Кажуть, це було незручно. Тож, аби телефонний спосіб отримання інформації був максимально зручним для відвідувачів, у ЦНАП відкрили кол-центр. Ми і раніше дуже багато консультацій надавали телефоном. І ця кількість вже почала становити більше 100 дзвінків на день. І ми розуміємо, що цей напрямок щодо надання консультацій і підтримки громадянам саме телефонним зв'язком, який залишається популярним, є дуже актуальним. Тому, що ми зробили, ми організували єдину телефонну лінію, тобто це єдиний такий зручний для запам'ятування номер.
Легкий для запам'ятовування номер 067-719-90-90. Аби робота працівників була більш продуктивною, запровадили інтерактивну систему IVR – Interactive Voice Response. Тобто відповіді на деякі запитання записані попередньо. Це дозволяє клієнтам самостійно обирати необхідний напрямок консультації. Нажавши кнопку 1, звучить повідомлення про режим роботи ЦНАПу. Під кнопкою 2 – повідомлення про реєстрацію нерухомості, реєстрацію місця проживання або інформація щодо оформлення біометричних паспортів. У контакт-центрі щодня працюють 2 консультанти. Один консультує з більш ніж 400 послуг, які надають Кам'янський ЦНАП та його філії. Інший роз'яснює, як оформити закордонний паспорт та ID-документ. Також є можливість прослухати необхідну інформацію повторно. З метою підвищення якості обслуговування всі розмови, телефонні розмови записуються для того, щоб контролювати рівень обслуговування наших операторів, як вони спілкуються з заявниками, як вони коректно відповідають на питання. У Кам'янському ЦНАП переконані, телефонна консультація має зменшити скупчення відвідувачів. Це важливо в умовах червоної зони карантину, у якій наразі перебуває Дніпропетровщина. Олександр Тушенко, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Відтепер Дніпро має стратегію розвитку до 2030 року. Її ухвалили депутати на черговій сесії міськради. Документ визначає 3 основні напрями та понад десяток цілей. За напрямком інноваційність Дніпро має стати економічним, фінансовим регіональним центром, міжнародним освітнім осередком, хабом нових індустрій. За напрямком комфорт у місті розвиватимуть освіту, медичний сервіс, інфраструктуру. За напрямом ідентичності окреслені такі стратегічні цілі, як гармонізація міського життя, прищеплення любові до рідного міста, а також намагатимуться залучати до розвитку кожного дніпрянина. Это как бы такой базовый документ, к которому подошли не просто формально для того, чтобы он был, а использовали в том числе социологические данные, научные разработки. Города должны развиваться в любом случае по плану, а не хаотично. Есть несколько сценариев, которые мы предполагаем вместе с учеными, каким образом может развиваться город. И каждому из этих сценариев мы готовимся, как к оптимистичному, так реалистичному, так и пессимистичному. Художню гімнастику у маси – відокремлений підрозділ Української федерації учнівського спорту у Дніпропетровській області та обласна федерація художньої гімнастики підписали меморандум про співпрацю. Разом планують сприяти розвитку художньої гімнастики в регіоні, популяризувати цей вид спорту серед учнів шкіл. Подробиці у наступному сюжеті. Меморандум про співпрацю між двома федераціями підписано. Попереду плідна робота. Сьогодні для обласної федерації з художньої гімнастики дійсно визначальна подія, а саме підписання меморандуму з відокремленим підрозділом Української федерації учнівського спорту в Дніпропетровській області. Адже дана організація, вона надзвичайно потужна, і ми висловлюємо слова вдячності голові організації, шановному пану Геннадію, за можливість співпрацювати. Основна мета співпраці – надати дітям більше можливостей для занять фізкультурою та спортом. Разом дві організації популяризуватимуть художню гімнастику в школах. Зараз на Дніпропетровщині цей вид спорту динамічно розвивається лише у деяких містах. Але на Дніпропетровщині загалом 86 територіальних громад. І там діти також потребують розвитку спортивних навичок. Це і інвентар, технічні якісь можливості. Організаційні можливості, допомога в проведенні відповідних соревновань. У Дніпропетровській області майже 2000 дівчат займаються художньою гімнастикою. Більшість – на професійному рівні. Відокремлений підрозділ Української федерації учнівського спорту планує сприяти підготовці збірних команд області, забезпеченню їх на офіційних всеукраїнських спортивних змаганнях. В обласній федерації художньої гімнастики таку підтримку цінують. На жаль, ми стикаємось з проблемою щодо локації, території проведення зборів. І також ми сподіваємось, і вже після підписання меморандуму буде підтримка у проведенні міжнародних змагань «Дніпро Diamonds Open Cup».
Геннадій Гуфман переконаний, такому красивому виду спорту, як художня гімнастика, треба обов'язково допомагати. Головне – створити необхідні умови для того, щоб учні могли займатися фізичними активностями у вільний від навчання час. Наша задача дійсно от максимальна підтримка, максимальна допомога дітям от в відчуванні там віри в себе, уверенності в своїй готовності, одержати фактично любую победу. Вже 20 грудня представники відокремленого підрозділу Української федерації учнівського спорту в Дніпропетровській області візьмуть участь у нагородженні художніх гімнасток, учасниць національних та міжнародних змагань. Відзначать і 5 найкращих дівчат за спортивні досягнення. Олександр Тушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я ставлю крапку. Бажаю вам міцного здоров'я. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і нехай все у вас буде гаразд.